Луцьку ялинку з кульок визнали найкращою в країні. Відповідне голосування проводили у популярній групі у Фейсбук «Це Україна». Більшість читачів вважають її найгарнішою. Підсумки голосування підбили 22 грудня. У групі понад 100 тисяч учасників. Висота ялинки з куль, які світяться, 14 метрів. Офіційно її відкрили на День Святого Миколая. Електрична красуня хоч і найгарніша в Україні, проте не є оригінальним дизайнерським рішенням луцьких креативщиків. Такі ялинки вже прикрашали площі Стамбулу, Бейруту та інших міст світу. На цьому також у Фейсбуці, щоправда, у групі «Збережемо Древній Луцьк», наголосив активіст Ігор Левчук. Ось вирішив підкреслити луцький унікальний креатив світовим плагіатом. Ми тільки створили, а вони вже й собі. От нездари, іронізує чоловік.